Ви знаєте, в неправді є сміливість, в підступному розташуванні слів. Я знав людей, які немов світились, неправду випускаючи у світ. Та й сам, признаюсь чесно, дуже часто, не дуже чисто римував слова. І від зухвальства, майже як від щастя, крутилась божевільно голова. Був час, коли добро і зло змістились, коли змішались плевела і хліб. Та слава Богу, я знайшов сміливість злякатися невистражданих слів. А після того, скільки б не молились круг мене на неправду, день при дні, я говорю, в неправді є сміливість, але на щастя не у ній одній. Щиро вітаємо Олександра Васильовича з ювілеєм. Бажаємо творчих успіхів, натхнення та міцного здоров'я.